як було написано першого листа. Колись, давним-давно, ще в незапам'ятні часи, жив на світі доісторичний чоловік. То був не ют, моє серденько, і не ангел, і навіть не дравід, хоч він міг бути і ютом, і англом, і навіть дравідом. Але це байдуже, він був просто первісним чоловіком і жив печерно, в первісній печері, і майже не носив одягу, і не вмів ні читати, ні писати, та ще й не хотів цього вміти. І коли не бував голодний, то почувався цілком щасливо. Звали того чоловіка Тегумай Бобсулай, що означало «чоловік, який спершу зважає, а потім ступає». Але ми, серденько моє, зватимемо його просто Тегумай, так коротше. І була в нього дружина, яку звали Тешумай Тевіндроу, що означало «жінка, яка спершу питає, а потім зважає». Але ми, серденько моє, зватимемо її просто Тешумай, так коротше. І була в нього мала донечка на ім'я Тефімай Металумай, що означало «маленька пустунка, яка заслуговує шльопанців», але я її зватиму просто Тефі. Дуже любив свою донечку Тегумай Бобсулай. Так само дуже любила її мама Тешумай Тевіндроу, а тому і шльопали її куди рідше, ніж вона того заслуговувала. І усі троє жили дуже щасливо. Як тільки Тефі навчилася тупцяти ніжками, вона всюди почала ходити зі своїм татом Тегумаєм. І часом вони не повертались додому в свою печеру, аж поки їх не заганяв туди голод. І тоді Тешумай Тевіндроу казала: «Де ж це вас обох носило? Ач як замурзались! Їй право, Тегумай! Ти ні трішечки не кращий за мою Тефі. А тепер наставляй вуха і слухай, моє серденько». Одного дня Тегумай Бобсулай пішов через боброве болото на річку Вагай набити списом коропів на обід. І Тефі теж пішла разом із ним. Спис у Тегумая був дерев'яний, за кулячим зубом на кінці. І не встиг Тегумай убити хоча б одну рибину, як ненароком зламав його, надто сильно вдаривши об дно ріки. «От тобі й риба», – сказав Тегумай, «півдня доведеться згаяти, щоб полагодити спис. А вдома лишився твій великий спис. Улюблений, дозволь, я збігаю в печеру і візьму його в мами», – сказала Тефі. «Це надто далеко для твоїх маленьких, товстеньких ніжок», – відповів Тегумай. «До того ж ти можеш провалитися в болото і потонути. Обійдемось як-небудь». Він сів, витяг маленьку шкіряну торбинку, наповнену оленячими жилами, ремінцями, кавалочками воску та шматочками смоли, і заходився лагодити свій спис. Тефі й собі присіла, опустила ноги у воду, підперла рученятами щічки і глибоко замислилась. Згодом вона сказала: «Слухай, татко, правда ж це свинське діло, що ми з тобою не вміємо писати? От коли б уміли, то послали б зараз листа і нам принесли б нового списа». «Тефі», – відповів Тегумай, – «скільки я вже тобі казав, щоб ти говорила культурніше. Свинське діло
то не культурний вираз. Хоч було б справді дуже непогано, коли б ми могли, як ти кажеш, написати додому. Саме в цей час понад річкою проходив незнайомець, але він був з племені Тівора, що жило далеко звідси, і не розумів жодного слова з мови племені Тигумая. Він зупинився на березі і усміхнувся до Тефі, бо вдома у нього теж була маленька донечка. Тигумай витяг із своєї торбинки оленячі сухожилля і взявся зв'язувати спис. «Підійди ближче», – сказала Тефі. «Ти знаєш, де живе моя мама?» Але незнайомець сказав лише «Ам». «Він же був, як ти знаєш, з племені Тівора». «От недогадливий!» – крикнула Тефі і навіть тупнула ніжкою, бо побачила табунець великих коропів, що плив проти течії саме тоді, коли тато не міг їх вловити. «Не чіпляйся до дорослих», – сказав Тигумай. «Я не чіпляюсь. Я тільки хочу, щоб він зробив те, що я хочу. А він не хоче мене зрозуміти», – відповіла Тефі. «Ну то не заважай мені», – сказав Тигумай, обкручуючи і затягуючи оленячі сухожилля і притримуючи їх кінчики зубами. Незнайомець, а це був справжній тіворець, сів на траву, і Тефі показала йому, що робить її татусь. Незнайомець подумав: «Яке дивне дівча! Тупає на мене ніжкою і робить мені гримаси. Мабуть, це донечка отого благородного вождя, такого великого, що він навіть не звертає на мене уваги». І він усміхнувся ще привітніше. «Слухай», – сказала Тефі, – «я хочу, щоб ти пішов до моєї мами, бо в тебе ноги довші за мої, і ти не провалишся в боброве болото. Ти попросиш у мами татового списа, от того, що з чорним держаком. Він висить у нас над вогнищем». Незнайомець, а це ж був ціворець, подумав: «Дивна, дуже дивна дівчинка. Вона розмахує рученятами і кричить на мене, але я не розумію жодного слова з того, що вона каже. Однак я дуже боюсь, що той гордівливий вождь, чоловік, що обертається до гостя спиною, розгнівається, якщо я не здогадаюсь, чого вона хоче». Він підвівся, відірвав від берези великий гладенький шматок кори і дав його Тефі. Цим він хотів сказати, серденько моє, що в душі у нього немає нічого лихого, і що серце його чисте, як біла березова кора. Але Тефі не так його зрозуміла. «О!» – вигукнула вона. «Тепер мені ясно. Ти хочеш знати, де живе моя мама? Звичайно, я не вмію писати, але я вмію малювати картинки, коли в мене є що-небудь гостре. Будь ласка, позич мені оцей акулячий зуб з твого намиста». Незнайомець, а це ж був тіворець, нічого не відповів. І Тефі сама простягла ручку і шарпонула його чудове намисто з черепашок, зерен та акулячого зуба. Незнайомець, а це ж був тіворець, подумав: «Це дуже і дуже дивна дівчинка. Акулячий зуб на моєму намисті зачарований, і мені завжди казали, що коли хтось торкнеться до нього без мого дозволу, то одразу ж розпухне чи лусне. Але ж ця дівчинка не розпухає і не лускає, і отой поважний вождь
чоловік, що дуже зайнятий своєю справою, досі мене не помічає. І, здається, не боїться, що дівчинка може розпухнути, ще й луснути. Краще я буду ще чемніший. Він дав Тефі акулячий зуб, і вона лягла на животик, задерла ніжки, як роблять деякі діти, що збираються малювати, лежачи на підлозі, і сказала: «Я намалюю тобі кілька гарненьких картинок. Ти можеш дивитися мені через плече, тільки не підштовхни. Спершу я намалюю, як тато б'є списом рибу. Правда, він не дуже схожий на себе, але мама впізнає. Бо я намалювала зламаний спис. Так, тепер я намалюю інший спис, той, що нам потрібний. Він з чорним держаком. От тільки вийшло, ніби цей спис уп'явся татові в спину. Але це тому, що акулячий зуб вислизнув, а березова кора не досить велика. Я хочу, щоб ти приніс нам цей спис. І я намалюю себе. Волосся в мене не стирчить, так як я намалювала. Але це нічого, так його легше малювати. Тепер я намалюю тебе. Насправді ти дуже гарний, але я не зумію намалювати тебе гарно. І ти не ображайся, будь ласка. Ти ж не образився? Незнайомець, а це ж був тіворець, усміхнувся. Він подумав: десь, мабуть, точиться великий бій, і ця дивовижна дівчинка, яка взяла мій зачарований акулячий зуб і при цьому не розпухла і не луснула, наказує мені, щоб я покликав на допомогу все плем'я великого вождя, а він, безумовно, великий вождь, інакше він помітив би мене. «Дивися сюди», – сказала Тефі, малюючи старанно, але досить невміло. «Оце ти. У тебе в руці татусів спис, який ти маєш принести сюди. Тепер я покажу, як знайти маму. Ти йтимеш і тимеш, аж поки пройдеш до двох дерев. Ось ці дерева. Тоді зійдеш на гору. Оце гора». І вона намалювала гору. «А тоді підеш через болото, в якому сила селена бобрів. Я не малювала цілих бобрів, бо я не вмію їх малювати. Але я намалювала їхні голови. Та ти лише голови й побачиш, коли йтимеш через болото. Глядиш, не провались у нього. Ну, а наша печера одразу за бобровим болотом. Насправді вона не така висока, як гора, але я не вмію малювати нічого маленьким. А ось біля печери моя мама. Вона дуже гарна. Вона найкраща з усіх мам на світі, але вона не образиться, що я намалювала її так невдало. Вона зрадіє, що я вмію малювати. Тепер, щоб ти не забув, я намалювала татів спис біля печери. Насправді він у печері, але ти покажеш мамі картинку, і вона винесе його. Ось я намалювала, як мама простягає руки. Я знаю, що їй буде приємно тебе бачити. Правда ж гарна картинка вийшла? Ти все зрозумів? Чи я мушу пояснювати ще раз? Незнайомець, а це ж був тіворець, подивився на картинку і кивнув головою. Він подумав: якщо я не приведу на допомогу плем'я цього великого вождя, то його вб'ють вороги, які збігаються з усіх боків із списами. Тепер я розумію, чому великий вождь удає, ніби не помічає мене.
Він боїться, що його вороги ховаються у кущах і можуть побачити, як він передає через мене доручення. Отож він і повернувся до мене спиною, дозволивши мудрій і дивній дитині намалювати страхітливу картинку, щоб розповісти мені про його скруту. А тепер, моє серденько, пригадай усе те, що намалювала Тефі для незнайомця. Згадав? І бобрів, і спис, і маму з простягненими руками, і Тефі, і гору. А тепер слухай, що буде далі. «Що ти тут робила, Тефі?» – спитав Тегумай. Він уже полагодив спис і обережно погойдував ним туди й сюди. «Це мій секрет, тато», – відповіла Тефі. «Ти не розпитуй мене зараз. Скоро про все сам дізнаєшся. Ти навіть не уявляєш, як здивуєшся, татку. Обіцяй, що ти дуже здивуєшся». «Ну що ж, гаразд», – сказав Тегумай і пішов ловити рибу. Тим часом незнайомець, ти ж пам'ятаєш, що він був ціворець, довго біг з картинкою в руках, аж поки зовсім випадково знайшов Тешумай та Віндроу біля входу в печеру. Вона розмовляла з іншими доісторичними мамами, що прийшли до неї в гості на первісний сніданок. Тефі була дуже схожа на свою маму, ті ж самі брови та очі. Отож незнайомець чимно усміхнувся і віддав Тешумай березову кору. Він біг так швидко, що аж захекався, і ноги в нього були подряпані об колючки. Але він все ж таки намагався бути ввічливим. Побачивши картинку, Тешумай несамовито заверещала і кинулась на незнайомця. Інші доісторичні дами в єдину мить збили його з ніг, і всі шість сіли на нього в ряд. А Тешумай почала тягати його за волосся. «Це ж ясно, як ніс на обличчі цього незнайомця», – сказала вона. «Він геть поколов мого Тегумая списами і так налякав Тефі, що в неї волосся стало дибом». «Ти ж пам'ятаєш, моє серденько, яке волосся Тефі намалювала собі, бо не вміла малювати іншого. Отож мама й подумала, що незнайомець налякав Тефі так, що у неї аж волосся стало дибки. А мама продовжувала кричати: "Мало того, що він скривдив мою дитину, він ще й показує мені страхітливу картинку, де намальовано, як все це було зроблено. Подивіться!" І вона показала картинку усім доісторичним дамам, що терпляче сиділи на незнайомцеві. "Ось мій Тегумай з поламаною рукою. Ось йому в спину вгородився спис. Ось чоловік, що наготувався кинути свого списа. Ось іще один кидає списа з печери. Це мама не впізнала себе. Так не схоже намалювали її Тефі. А ось, продовжувала мама, ціла зграя людей. Насправді ж то були Тефіні бобри, але вони дуже скидалися на людей. "Дивіться", кричала мама, "ці люди підкрадаються до Тегумая ззаду. Чи ж це не жахливо?" "Дуже жахливо", скрикнули доісторичні дами, вимазюкуючи волосся незнайомцеві грязюкою. А це його дуже прикро вразило. Жінки почали бити в гучні племінні барабани і скликати до гурту
геть усіх вождів племені Тигумая, з усіма їхніми гетьманами і долманами, усіх негусів, пророків, жерців, вістунів, шаманів, чаклунів, бонс та до них подібних. І вони в один голос вирішили: незнайомцеві треба відтяти голову, але спершу нехай він поведе їх до річки і покаже, де він сховав Тефі. Тим часом незнайомцеві, хоч він був і тіворець, став уриватись терпець. Жінки замастили йому волосся грязюкою, вони тягали його по гострих камінцях, вони сиділи на ньому в шістьох у ряд, вони щипали і стусали його так, що йому забивало дух. І хоч він не розумів їхньої мови, він був майже певен, що доісторичні дами ще й узивали його словами, негідними дам. І все ж таки він мовчав, поки зібралося все плем'я Тигумая. А тоді повів усіх на річку Вагай. І там вони побачили, що Тифі плете віночки з ромашок, а Тигумай захоплено б'є дрібних коропів. «Ти скоро впорався!» – гукнула Тифі незнайомцеві. «Але навіщо ти привів так багато людей?» «Татку, любий, ось мій секрет-сюрприз. Правда ж ти здивований, татку?» «Дуже!» – відповів Тигумай. «Але на сьогодні зіпсована моя риболовля, адже сюди, Тефі, іде все наше дороге, добре, славне, кмітливе, тихе плем'я». І він не помилився. Попереду всіх ішла Тишума і Тевіндроу та інші доісторичні дами. Вони міцно тримали незнайомця, а його волосся було геть заліплене грязюкою, хоч він і залишався тим самим тіворцем. За жінками виступав головний вождь, а за головним вождем – його заступник. І всі вони були озброєні до зубів. Потім ішли гетьмани і сотники, командири із своїми взводами, долмани із своїми підрозділами, а позад них крокували правителі та жерці. Далі сунули члени племені, і геть усі вони були тут. І всі скакали та репетували, і розполохали рибу на 20 верст, ніяк не менше. І Тигумай віддячив їм за це своєю велемовною доісторичною промовою. А тим часом Тишума й Тевіндроу збігла вниз до Тефі і почала цілувати та пестити її. А головний вождь племені схопив Тигумая за пучок пір'я на голові і почав трясти його. «Поясни негайно ж!» В один голос репетувало Тигумаєве плем'я. «О боги земні й небесні!» – сказав Тигумай. «Пусти мої пера! Хіба людина не може вже й зламати свого списа, щоб на неї не накинулись усі одноплемінники? Як же ви любите в усе втручатися?» І раптом Тефі промовила: «Здається, ви навіть не принесли таткові його списа з чорним держаком. І що це ви робите з моїм милим незнайомцем?» Вони стусали незнайомця, налітаючи по двоє, по троє і по цілому десятку. Аж у того на лоба лізли очі, і він, задихаючись, усе показував на Тефі. А Тишума й Тевіндроу обняла Тигумая, питаючи його: «Де ж ті злі люди, що поштрикали тебе списами?» «Тут таких зовсім не було», –
– відповів Тегумай. «За цілий ранок приходив лише отой бідолаха, якого ви тепер хочете задушити. О, плем'я Тегумая, чи ти у своєму розумі?» «Він приніс страхітливу картинку», – сказав головний вождь. «На ній ти увесь пробитий списами». «Я краще все поясню. Це я дала йому картинку», – сказала Тефі. «Ти?» – в один голос вигукнуло все Тегумаєве плем'я. «Маленька пустунка, що заслуговує шльопанців. Це ти?» «Ну, люба Тефі, нам, здається, зараз перепаде», – сказав тато і пригорнув її рукою до себе, так що вона перестала боятися. «Поясни, поясни негайно ж!» – закричав головний вождь і підскочив на одній нозі. «Я?» – запнулась Тефі. «Я хотіла, щоб незнайомець приніс спис татуся. От я й намалювала це», – сказала Тефі. «Там немає людей із списами. Я намалювала його тричі, щоб не помилитися. Я не винна, що спис ніби попав татусеві в голову. На березовій корі було дуже мало місця. Мама каже, що то злі люди. А то не люди, то мої бобри. Я намалювала їх, щоб показати дорогу через болото. І ще я намалювала маму при вході у печеру. Вона радіє, що прийшов такий милий незнайомець. А ви, по-моєму, найдурніші люди на світі», – закінчила Тефі. «Цей незнайомець дуже славний. Навіщо ви заліпили йому голову грязюкою? Вимийте зараз же!» Довгий час ніхто нічого не міг сказати. Нарешті головний вождь зареготав, а за ним зареготав незнайомець, а далі зареготав і Тегумай, і реготав так, що аж упав от сміху, а за ним уже зареготало й усе плем'я, і реготало голосно і довго. Не сміялися лише Тешумай та Віндроу, та всі доісторичні дами. Вони були дуже ввічливі до своїх чоловіків, а себе кожна з них добре вилаяла за свою негідну поведінку. «О, маленька пустунко, що заслуговує шльопанців! Ти зробила велике відкриття!» «Я не хотіла робити ніякого відкриття. Я тільки хотіла, щоб принесли татків спис із чорним держаком», – сказала Тефі. «Все одно, це велике відкриття, і колись люди назвуть його письмом. Зараз це лише картинки, і, як ми бачимо сьогодні, вони не завжди зрозумілі. Але настане час, коли ми віднайдемо літери, і тоді ми зможемо писати і читати. Тоді вже нас усі розумітимуть і не робитимуть таких помилок. Доісторичні дами, негайно ж змийте грязюку з голови незнайомця». «Я буду дуже рада цьому», – сказала Тефі, «бо от зараз усі ви прийшли із зброєю в руках, а ніхто не приніс таткового списа із чорним держаком». Головний вождь на це закричав, заговорив і заспівав. «Люба Тефі, наступного разу, коли ти напишеш картинку листа, прийшли його з людиною, яка говорить по-нашому і може пояснити, що та картинка означає. Мені то нічого, бо я головний вождь племені. А от решті племені ти завдала муроки, і, як бачиш, незнайомець теж був украй спантеличений
вони прийняли незнайомця до Тегумаєвого племені. Хоч він і був тіворець із тіворців, вони його прийняли, бо він був справжній джентльмен і не розсердився на те, що доісторичні дами заквецяли йому волосся грязюкою. Але від того дня і понині, я гадаю, що у цьому винна Тефі, тільки дехто з маленьких дівчаток охоче вчаться читати і писати. Більшість із них вважають за краще малювати картинки і гратися із своїми татусями, як це робила Тефі.